Good evening, everybody. Another day, another lesson or practice session of Ukrainian. So let's hop right in. Нічого не працює. Нічою? Нічого. Нічого. So it can mean nothing or anything. Okay. Нічого. Не працює. I mean, it fits. I mean, how my life seems to go. But okay, nothing works. Not ever works. Okay. Nothing. Нічого. Нічого. Я не бачив нічого. Я не бачу нічого. Я її ніде не бачив. Oh. I gotta get my tongue Її. ready for this one. Її. Yeah. Ніде. Я її ніде не бачив. Я її ні? Є. Ніде. Її. Я її ніде не бачила. Ніде. I did not see her anywhere. Ніде не. Ніде не. Я ніде не можу знайти його. Я ніде не знайти його. Я ніде не можу знайти його. Можу. Можу. Я ніде не можу знайти його. Моя племінниця ніде не працює. Племінниця. Племінниця. Окей. Моя племінниця ніде не працює. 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 Ви нікуди не їдете. Okay, that's... Нікуди. Are not going anywhere? Нікуди не. Нікуди не. Мій двоюрідний брат нікуди не їздив восени. Oh, this is a long one. Мій двоюрідний брат нікуди не їздив восени. Друзі. Okay, I gotta do this one slower. Мій двоюрідний брат нікуди не їздив восени. Восени. It's basically my cousin. I'm not really sure. Чому ти нікуди не їздила взимку? Okay, I'm gonna have to go back and watch this myself so I can freeze it to see, figure out what they said. Чому ти нікуди не їздила взимку? Чому ти нікуди не їздила взимку? Взимку. Їздила. Чому ти нікуди не їздила взимку? Ніхто не знає його. Okay, what's this one mean? Ніхто. Не. Nobody knows him. Ніхто не. Ніхто не. Ніхто не знає, де вона живе.
ніхто не знає, де вона живе. Де вона живе. Живе. Де вона? Не знає. Ніхто не знає, де вона живе. Вже. Ніхто не. Хмарно. Хмарно. Око. Тому що? Волосся. Ніхто не хоче їсти це. Ніхто не хоче їсти це. Хоче. Віта. Чому? Хтось. Нічого. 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 Nothing. Художник. Художник is artist. Художник. Хтось. Хтось. Нічого не працює. Нічого. Nothing works. Okay. Refill my hearts. Тітка. Тітка. Ні. Ні. Мама. Мама. Чи. Ти. Кот. Пальто. Пальто. Є. Є. Чоловік. Чоловік. Кіт. Кіт. Син. Син. Read. Читати. Читати. Сад там. The garden is there. The machine. Три машини. Я любовно читаю. I told you the endings of the words get me. It's going to take a while to get that. I already know, but... Мої брати. My brothers. Вони мої брати. Вона... Вони. Вони мої брати. Моє. Брати. Okay, I'm not confident on... The right my. Вони мої брати. Мої. Моє. Okay, it's definitely the other one, but... Мої. Чоловік і будинок. Чоловік і будинок. Де мої брати? Yeah. Де? Мої. Подруга. Не, yeah, брат. Брати. Чий це сад? Чи це сад? Це не моє пальто. Машини. Машини. Машини і люди. Люди. Три. Машини. Машини. Це машин. Читача.
Okay, that's good enough. Let's try another. Все добре. Everything is fine. Все. Все. Вони дали нам все. They gave us everything. Скоро я буду знати все. Скоро я буду знати все. Все. Є інша машина. Інша. Інша. Є інша. Є інша машина. Інша. Є. I'm not sure where you'd use that. Like, it's kind of a weird phrasing of it in my mind, that's all. У вас є інша кімната. У вас є інша кімната. Я хочу інший колір. Я хочу інший колір. I want a different color. So it's not really just another, but it's also інший. Different. Хтось хоче мати все. Що хочу мати все. Хтось. Щось. На що? Окей, що ж. Обидві машини дуже дорогі. Обидві. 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 Both cars are very expensive. Кожне велике місто має вокзал. Коші? Кожне. Кожне. Every big city has a train. True in Ukraine, not true here in the States. Oh, station. Oh, I got it. Кожний підліток знає цей фільм. Кожний. Кожний. Підліток. Every teenager thinks knows this movie. Okay. Моя двоюрідна сестра бігає кожний вівторок і четвер. Oh, they're really wanting me to say more. Двоюрідна. Моя двоюрідна. I can't do that. DB. Двоюрідна. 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 Сестра бігає кожний вівторок, четвер. Бігає. Моя дорідні сестра бігає кожний віктор і четвер. Кожний. Кожний. Моя дорідні сестра бігає кожний віктор і четвер. Бігає. Бігає. Двоюрідна. I said ні instead of на. Okay. Двоюрідна. Я шукаю інше місце.
Я шукаю. Я шукаю інше місце. Інше місце. We are looking for another place. Okay. Я дивився обидва фільми. Обидва. Дивився. Нет. Фільми. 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 Я дивлюся. Дивився. Я. Дивлюся. Обидва. Обидва. Я дивлюся обидна фільми. Фільми. Кожна дитина любить це. Кожа? Не. Кожна дитина любить це. Любить це. I don't... Something about not people this. Oh, every child... I forgot the dip team. Обидва мої племінники ніде не працюють. Ой-ой-ой, tongue twisters today. Обидва. Мої. Обидва моя... Племінники. Племінники. Ніде. Не. Працюють. Обидва мої племінники ніде не працюють. Okay, I thought I fixed this on the stupid mouse, but it's double-clicking when I don't want it to. Обидва моя племінника ніде не працюють. Працюють. Обидва студенти хочуть вчити українську. Ой, обидва студенти... Хочуть. Хочет. Вчити. Вчити. Обидва студента хочуют українську. Не. Обидва студенти. Обидва студенти хочуть вчити українську. Вчити. Вчити. Хочуть. Обидва студенти хочуть вчити українську. Вчити. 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 Okay. I think I got it now. Кожне велике місто має вокзал. Every city as a train station. Every big city. Oh, dang it. Кожна дитина любить це. Кожна. Кожна. Не. Кожна дитина любить це. Не. Любить це. Кожна дитина любить це. Кожне велике місто має вокзал. Every big city has a train station. It took me a couple times, but I finally got it. Hey, I got all three chests today. Five gems. Seven gems and a 2x XP. Oh, wow. So I'm going to call it there, folks. Thanks for watching. Have a good night and stay safe, everybody.